СБУ запобігла 200 терористичних актів. Це цифра за рік, її назвав президент. Петро Порошенко за головний показник роботи СБУ-вців має кількість відвернених терактів. На стадії підготовки упереджено скоєння, звертаю вашу увагу, більше 200 терористичних актів в різних регіонах України. Це свідчить про надзвичайно високу ефективність діяльності Служби безпеки України, якою нашим зарубіжним партнерам треба ще повчитися. А ще й 27 шпигунів викрила СБУ, додав Порошенко. Це ті, щодо яких є вже рішення суду. І ще приблизно сотня фігурантів справ за статтею «Шпигунство і державна зрада» очікують на вирок.